Ексклюзивно в ефірі телеканалу «Аверс» перше інтерв'ю тих учасників експедиції, які поїхали до Республіки Афганістан, аби вернути нібито волинянина Ігоря Білокурова. Отож, вітайте у нашій студії. Григорій Павлович, голова Волинської обласної спілки ветеранів Афганістану. Доброго вечора. Доброго вечора. Та учасник, власне, цієї експедиції Андрій Кадун. Добрий вечір. Доброго вечора. Нагадаємо трішки нашим глядачам, що мало не всю Україну і, зокрема, всю Волинь облетіла інформація, що 30 років минуло відтоді, як нібито в Республіці Афганістан знайшли волинянина, уродженця нашого Любшівського району, якого звати Ігор Білокуров. І ось ці чоловіки, відважні чоловіки, які сьогодні зібралися у нашій студії, вирушили, аби повернути цього чоловіка на Україну. Будемо говорити про це не тільки продовж 26 хвилин. Не перемикайте, аби дізнатися правду, ким же таким виявився цей Ігор Білокуров. І перше запитання до вас. Пане Григорію, я знаю, що ви очолили цю експедицію, фактично були тим, хто взяв на себе цю відповідальність і місію з повернення пана Ігоря. Як все це розпочалося і коли ви повернулися? Ну, не я сам, а нас двох з Андрієм Васильовичем, тому що Андрій Васильович, коли перший раз був в Афганістані 40 днів, всі засоби інформації, не буду повторюватися, сказали, що знайшли полоненого 30 років. Чітка була інформація, що в 88-му році попав у полон і з того часу знаходиться на території Республіки Афганістан. Ми цим ділом зацікавилися, і була зустріч з генералом Дайшти, який приїжджав, і ми запросили з Андрієм Васильовичем сюди. Тобто ми мали чітку інформацію, що є людина, яка, нібито Ігор Білокуров, знаходиться на території Республіки Афганістан, і цю людину треба повернути. Сам процес, коли ми обговорили ті всі нюанси, сам процес заключався в тому, що треба організувати експедицію, але, на жаль, я як керівник громадської організації, я нікого не просив і просити не збирався, особисто сам, домовились з Андрієм Васильовичем. Ми планували це зробити тихо, мирно, без ніяких засобів масової інформації, тому що це загрожувало життю даній особи, тому що могло нашкодити процесу обміну, процесу. Ми хотіли вияснити, чи дійсно це він. І коли мене покликав Ігор Петрович Палець і сказав: «Григорій Григорович, ваші пропозиції, як нам повернути, це ж наш волинянин, як нам повернути на Волинь свого сина і сина повернути мамі?» Була домовленість, і практично я сьогодні хочу перше дякувати Ігору Петровичу Палеці, тому що вся експедиція була профінансована ним. І ми були готові на різні нюанси, вплоть до викупу даної особи, щоб йому зробити паспорт. Тому що інформація, яка була в цей час, що він не жонатий, він не має паспорта, ну, без документів. То ми з Андрієм Васильовичем домовилися, і ми поїхали в експедицію, щоб вирішити питання даної особи і практично викупити його з полону. Ну, так сталося, ми зараз в процесі обговоримо те питання, я кажу вони ще раз. Повернулися ви два дні тому, і це так. Перше інтерв'ю ваше, яке ви даєте в ефірі. Це перше інтерв'ю «Аверс», як я обіцяв, засоби масової інформації доставали Андрія Васильовича в Афганістані. Ну, ми пообіцяли, що саме перше інтерв'ю, яке буде зроблене після повернення з експедиції, ми дамо «Аверсу». Дякуємо щиро. Пане Андрію, вже сказали безпосередньо, пригадуємо березень, коли ви мали і це фото пана Ігоря. Ну і, власне, це вже була передісторія. А да. З ким ви зустрілися в реальності? В реальності ми приїхали благодаря, то есть ми відправили вперед, как бы сказать, нашого представителя полномочного генерала Дінана Дашти, який підготував нам почву, все організував. Ми прилетіли в Кабул, переночували і на следующий день вилетіли в Мазар-і-Шариф. Там нас уже ждав командир, непосредственний командир, з яким я зустрічався в пустині. Ще тоді у березні, да, так? Так, ще в лютому. В лютому, навіть. Да, в лютому, з яким ми зустрічалися в февралі місяці. Ми з ним до 3 часов ночі, до полчетвертого ночі обговорювали всі питання. Утром він нам привез Амреддіна. Ми опять розмовляли, але в процесі вже, так сказати, більш близького спілкування. Ми на протязі 4 або 5 часов перший день спілкувалися. Були деякі несостиковки, вже було зрозуміло. Мы ему показали обращение матери, показали его фотографии, и сам его командир сказал, что это была шутка. Но какая-то это была злая шутка. Нам потом объяснили суть вопроса. Во-первых, как бы вот после того, как я вернулся первый раз в Афганистан, мы узнали много о Игоре Белокурове. Во-первых, статный мужик, 1,82 м, широкий в плечах.
этот не соответствует, ну, 1,72 м максимум. Но, есть такое но, кличка у него русский, и внешнее сходство присутствует. И это как бы мое субъективное мнение, Белокуров был либо у них в плену, потому что они знают его подноготную и Волынь, либо как бы, ну, как-то касался их группировки. Могло быть такое, что они почули эту историю? Нет, они, я не думаю, что они почули, потому что, ну, почули, бо, как сказать, очень много нюансов, которые должны они были знать из первых уст. Достоверная информация. Да, достоверная информация. По всей видимости, там так было, хотя нам это никто не скажет, не откроет тайну. И будем говорить, мы там общались с официальными лицами, они нам также сказали, что если это и было, никто вам не скажет, потому что никто не хочет знать истины. Ну и, власне, чтобы забігти трішки назад, про ці п'ятигодинні переговори вночі, у нас є відео ексклюзивне, які привезли учасники цієї експедиції. Отож, увага на екрани, мама, 5 хвилин ексклюзивного відео, де, власне, і показали нібито цього Ігоря Білокурова. Дивимося. Привіт, друзі, от ми з командиром. Фатой сидим вместе, пьем чай. Вот чай наш, чайники, термосы. Да, чтобы не думали. Да, чтобы не думали, что мы завтра командир нам приведет Игоря Амреддина, мы будем разговаривать. Сегодня мы общаемся, радуемся. А уже время есть? Да, время уже сколько? Без 15:03 ночи. Без 15:03 ночи. Это уже сегодня 12 число. Вот. Передаем вам привет. Завтра мы все продолжим. Не переживайте, ждите. Вот к нам приехал Игорь. Командир. Скажи, що однокласник Рафік. Я зінтіо війна Рафікова, війна Хоштадан, кені пайдошо, де я нашу до мене фон ведера, як кушто, що до ходов йому не зеге зендав і чіз... чізесний. Скажи, це їсти треба, це хліб з родин. Не, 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 нона вухом не гляне. Нона вухом! Нона! Не, откроє му уши, ставушнику сними. А он говорит, что... Нона чи не кунь додав, гапа не гляне. Мега молодари ти нона рамон кала верето. Хобе, де жива нона. Я просто обещал, что я за тобой приеду. Нока, я катись ак. Теперь за тобой только дело решить. Это ты. Помнишь ты, не помнишь, но тебя мать ждет. Она выплакала все глаза, когда узнала, что ты живой. Вот когда мы первый раз встречались в пустыне. Вот мне говорили, переводчик твой командир, про твои ранения, про твою контузию. Я был, я тебе сказал, я за тобой вернусь. Арка за ним было халяка, да не? Ты не тукаш не интер, ты тукаш не интер, ты бы сукаш не интер, мы из этого не сего я. И за там каждый раз. Ну это ты, в молодости. Тебя так били сильно? Команду. Мать. Команду. Твоя мать, вот я тебе показывал, твоя мать жива. Мать жива, хочет тебя видеть, плачет. Мать. Это твоя мать. Ты же слушал ее обращение сейчас. Это твоя мать родная, которая тебя родила. У тебя брат родной еще. Вот же она тебе все говорит. Ты живой, она это знаешь, ты живой. Вот, что приедет Григорий Павлович и Андрей Васильевич за тобой. Ты вообще ничего не помнишь? Командир? Не пускает тебя? Мы с командиром решим вопрос. Жесткий командир? У нас 10 лет назад памятник поставили. 10 лет. 20 лет я ждал. Медаль за отвагу пришла, медаль за отвагу тебе. И мать тогда поставила памятник. Бля, я не могу, мать. Просто хоть что-то вспомни. Я понимаю, что тебе может быть страшно как-то, но нечего бояться. Если тебе там ты что-то не получится, ты вернешься сюда. Там ничего не держит. Вообще, вот обязательно. У тебя только мать. Ведь мать. Это твоя родная мать. Пока ты стащи. Ты и его разрывает душа и между этим и тем.
Мы документы еще поможем сделать. Никаких проблем не будет. Вот. Слетай хотя бы на две недели. Она просит, чтобы ты приехал. Чтобы она хочет тебя увидеть, чтобы умереть спокойно. Это твоя мать, она за тобой переживает. Я тебя оставлю. Тебе останутся фотографии. Я хочу у него взять пару волосин, чтобы экспертизу сделать. Платок, который в голове на память возьму, там есть и кот, есть и все. Да? Да? Я возьму на память себе. Если я поеду, то я поеду в Мика совершить хадж и поеду в Германию заработать деньги. Ты что я буду в Украине делать поехать? Власне, щойно ми бачили ексклюзивне відео, відзняте у місті Мазарі-Шаріф, Республіка Афганістан. Ну і те, що відбувалося із перших уст. Пане Григорію, прокоментуйте, будь ласка, яка реакція, власне, цього умовного пана Ігоря Білокурова? Ну, реакції ніякої. Реакції ніякої, тому що, ви бачите на відео, я практично психологічно сам не витримав, мене прослізився, тому що, коли є звернення мами, я знаю, моя мама чекала 2 роки мене, і вона сьогодні... Не знала, що я лечу в Афганістан, тому що вона мене не пустила. Була на любі умови пішла, прямо я це скрив, ну я прошу вибачення перед своєю мамою, тому що ми хотіли повернути сина другій мамі, а дівоча фамілія Білокурової – Павлович. Ну так судьба склалася, і коли людина хоч чуточку, капельку відчула рідний материнський голос, вона б спрацювала зразу відчуття, тому що хто його народив. Цього чоловіка абсолютно ніяких емоцій, не плакав він і ніколи. Я там в деяких сайтах бачив, що він там прослізився, це неправда. Він не плакав при нас і навіть реакція в нього була дуже така замітна, що це не ця людина, яка вона на сьогоднішній день є. Зрештою, тоді одразу запитання, що хотіли тоді зробити і цей його ж представник, якого ми бачили, продати його, отримати кошти винагороду? Зараз Андрій Васильович прокоментує ситуацію. Пане Андрію. Так, я так думаю, що вони хотіли отримати за це гроші, тому що це їхній бізнес. Вони так живуть. І він хотів продати... Продають людей? Продають, і він хотів конкретно продати нам цього Ігоря, цього Мрідіна, виставив його в лице Ігоря. Як би це Ігор. Він знав, видать, всю підноготну, тому що тоді, от перший раз, коли присутствували, це ж він розказував, все переводчик переводив, що був контужен, що служив, що Волинь. Вот. А теперь он начал, даже когда мы показывали фотографии, он говорит, нет, это не он, это не он. Командир уже начал говорить. И когда начали уже, ну, во-первых, нету эмоций. Во-вторых, человек на свои фотографии берет, смотрит и так бросает их. Ну, это ну, хоть что-то бы досталось. На мать смотрит, ничего. На одноклассника смотрит. Мы ему пару раз крутили эту видеозапись матери, одноклассника. Просфорку даем. Вообще ничего, ну, нету ничего. Ну і, відповідно, зовнішні дані – рост, тілосложення. Ми відповідали дійсності. Ну і, власне, ми маємо зараз це звернення мами, яка мешкає у селі Малаглуша Любашівського району. Власне, те, про що говорили представники у нашій студії, мали б викликати хоча б якісь емоції, якби цей чоловік був дійсно сином цієї жінки. Отож, увага на екрани. Слухаємо. Синочок, до тебе звертається... Твоя мама Білокурова Антоніна Васильівна. Я знаю, синочку, що ти живий. І ми тебе дуже чекаємо. До тебе їдуть дуже поважні люди. Щоб ти, я тебе прошу, довірся їм. Це дуже хороші люди. Це Павлович Григорій Григорович, наш однофамілець. Андрій Васильович, який тебе знайшов, ти не бійся, в нас зараз вільна Україна, ми вже не з Росією, а віддільно. Так що не бійся, синочку, ми тебе дуже чекаємо, довірся цим людям. Вони спеціально багато сили приклали, щоб тебе визволити. Ми тебе дуже-дуже чекаємо, я хочу, щоб ти ще мене застав живенькою. Буде все в нас добре. Власне, пане Григорію, чи знає ця жінка вже реальну історію? Ні, Антоніна Васильовна не знає історію. Зараз ми вийдемо зі студії і ми з Андрієм Васильовичем наберемо. Позвонимо, тому що вона нам довіряє. Вона нам вірить і
Можуть бути якісь інтриги, політичні інтриги, може бути незрозуміло, що по відношенню цього ми свою думку її висловимо і попросимо пробачення за те, що дуже багато таких неприємних моментів 78 років вона відчула по відношенню того, що знайшовся син. Ми вияснили ситуацію, ми своє рішення прийняли і ми його озвучимо. Я думаю, що мама нас зрозуміє, мама нас пойме. Зрештою, яка буде робота тривати надалі, оскільки відомо, що у багатьох засобах масової інформації написали про те, що буде проведена експертиза ДНК. І, власне, на цьому відео, яке ми ще не дивилися, говорилося про те, що буде взятий певний частинка волосся, ось, власне, цього чоловіка, якого ми бачили. Так? Значить, совмісно паралельно з нами, Міністерство соціальної, там була поїздкова група «Пернач», яку відправив Куніцин. Вони взяли частину волос, частину біоматеріалу взяли ми, який у нас лежить поки в контейнере, в биологически чистом. После того, как они проведут, мы договорились с ними предварительно, что мы будем ждать результатов экспертизы ДНК, и только после этого будем принимать решение. Но внутреннее, вот то, что мы видели, мне подсказывает, что это уже не он. Но мы все равно ждем результатов ДНК. И у нас есть дубляж его биоматериалов. Вот. Так что ждем результатов, но мое мнение, это мое субъективное мнение, это не он. По всем показателям это не он. Ни эмоции, ни рост, ни фактура не соответствует тому, что мы узнали уже здесь об Игоре, о настоящем Игоре. Ну и, зрештою, ви пригадуєте цей момент, що він навіть не захотів їхати на Україну, а сказав, я поїду краще до Німеччини, аби заробити. Да, он сказал это, нам перевели, и он очень как бы сопротивлялся вот Украине. Я ему говорю, да хоть на две недели, да мы там поможем, да мы сделаем. Ну, что-то не так, что-то не так. Соответственно, и это только деньги. Они алчные, ему, он даже когда мы там вот общались, позвонить ему, он говорит, у меня опять Афгани только, звоните вы мне на телефон. У меня есть его прямой телефон, у меня есть все телефоны, там, мы там как бы все контакты с официальными лицами у нас есть. То есть мы можем сейчас позвонить, его завтра доставят там в управление полиции, их то же самое проведут опознание, все, что надо, тем более, как бы, ну, если потребуется. Зрештою, чи можемо ми говорити про суму, яку вимагали представники цього чоловіка? Ну, как бы сума була озвучена перший раз 5 тисяч доларів, потім там були другі питання, але коли ми вже приїхали, вони зрозуміли, що ми з офіційною стороною приїхали, то есть в лице генерал-лейтенанта Дешти, да, студії, з нами теж був ще один чоловік, начальник оперативного управління служби безпеки, начальник уголовного розыска, там есть фотографии, все. А он понял, что командир понял, что тут нельзя на этом играть, и он начал сразу включать заднюю, что мы пошутили. Это не он. И на фотографиях, мы когда показываем фотографии Амреддину, говорим, это ты, командир его, фото, говорит, нет, это не он. Зрештою, я пригадую той момент, коли, пане Григорію, ми говорили з вами про те, що ви 32 роки там не були. Тобто ви поїхали в Кабул, це були ви ще, ваша молодість, ваша юність фактично, коли ви в 19 років попали до Афганістану. І ви 32 роки по тому туди приїхали. Ви змінили свій імідж. Ми бачили вас на фото, ви зовсім інші. І на відео, зрештою. Поділіться враженнями, емоціями, що пережили, повертаючись. Саме було страшно, коли я почав заводити бороду. Мене мама не зрозуміла. І кажу, мам, я поспорив на 100 доларів, що буду місяць не брити. Бо ви ж їй не сказали правду, що ви поїхали. Я не сказав, вона мене до сих пор не знає. Ну, я сьогодні поїду додому і попрошу в неї вибачення за ці всі. Тому що зв'язку не було, мене дзвонила дружина, мене дзвонили діти, підтримували, тому що вона не чула мого голосу. Я кожен день по три рази дзвоню. Ви знаєте, коли самолітом приземлялися в Кабулі, відчуття таке 84-го року, 4 серпня, коли я попав в Афганістан. Вам 19 років тоді? 18. 18. Вийшовши з самоліта, оцей, як в 9-й роті Бондарчук показав, ну тоді крик, то все, ну такого не було, зараз там за цивілізація. Но оцей воздух гарячий, зразу, який, воно не забувається ніколи. А коли піднімалися над Кабулом, вже летіли додому, це я Андрію Васильовичу кажу, Андрій Васильович, буду дивитися на гори, я ж до Ірана дивився на ілюмінатори на гори. Тому що я в 86-му звільнявся, з чорним тюльпаном летів в кімнаті для супроводжуючих, то я не мав змоги подивитися зверху, тому що було забито, повністю цинками догрузили, і була кімната для супроводжуючих самолітів, повністю ми стояли, тому що там не було місця, де сісти. Оце я насолодився тим, що з підняття з Кабула дивився гори аж до Ірану. То ви побачили там, де ви були знизу, ви побачили цей краєвид згори вже? А Мазарі-Шаріф, в мене остання бойова операція, я в 85-му році в жовтні місці заболів желтухою, і мене вертольотом спустили, привезли в госпіталь. Це місце мені знайоме, я вночі проїжджав мечеть неоднократно, тому що нас не раз ми проходили, і
Зараз днем походив по мечеті, сфотографувалися на пам'ятку, тому що ну, такі речі не забуваються. 32 роки пройшло з того часу, а воно в серці в мене все сидить. Я любого афганця можна запитати, чи ти забув Афганістан, він скаже, ніколи в житті я не можу забути. Як вас сприйняли? Зрештою, ті, кого ви бачили? Ми бачили цих чоловіків, вони явні, ярі представники, власне, цієї національності. Як вони сприйняли вас, той, хто колись воював проти них? Дякуючи генералу Дашти, тому що ми і переводчики мали, і він сам переводив. Коли зустрілися з командиром, який воює вже дуже багато років, він перше запитання каже, от Шурави приїхав, він служив в Кундузі, там, ну, і він зразу мене запитав, ти воював з моджахедами? Ну, моя відповідь, як нормального козака зра, воював. Бачу, так помінявся в лиці все. Ну, пізніше, коли там були деякі речі, я сказав слово про нього, він встав, подав мені руку, і ми обнялися. Тобто, він зрозумів, що має діло з воїном, тому що я дійсно воював, хоча був молодим, 18 до 20 років, і він юним теж в той час був. Ну, такі речі, що по-різному відносяться, але все рівно є багато хто поважає Шурави, радянський перевод, тому що дуже багато було зроблено тим Радянським Союзом для Республіки Афганістан, коли з Пакистану йшли колони. Але ми старалися більше політичні ті амбіції і не піднімати, і політичні теми не затрогувати, тому що нема посольства. Посольство тільки в Таджикистані і Пакистані. Практично ми поїхали в нікуди. Це Андрій Васильович теж такий, він, знаєте, ну, екстремально, ну, поїздка, нас двох, нас двох зібрали з екстремалів, які через 9 днів приїхали, і кажемо, да, ми все знали, де ми тільки побували. Так, зрештою, маємо ситуація. 4 хвилини до завершення нашого ефіру. Якими будуть дії далі? Ви сказали про те, що отримаєте ось ці результати експедиції. Зараз будете намагатися контактувати? Ну, как бы, тому що ми... ЗМІ пишуть різне, зрештою. То, що пишуть ЗМІ, це можна все оставити. Ми вам говоримо з перших уст, як воно є. То есть мы можем ему позвонить, у нас есть человек, начальник уголовного розыска, прямой телефон, который учился в Советском Союзе. Мы с ним можем через него контактировать с этими лицами. Они поменялись телефонами, они присутствовали, там у нас 4 или 5 часов видеозаписи всех этих переговоров. Но для меня, лично для меня, это остается 0,01% на ДНК-экспертизу. Для меня все понятно. Я не, ну, надеюсь, Григорий Григорьевич тоже, потому что эмоции, сердце... Да, конечно, первый раз я воспринимал это, ну, я наш человек, солдат, я готов был разорвать там, лишь бы его вернуть. И я ему сказал, что я, как обещал, за тобой приехал. Но когда в дальнейшем общение уже было, когда мы первый раз были, ну, мы 40 минут у нас там было общение, ну, все это в работе, я не мог там отвлекаться. А здесь мы уже спокойно сидели, целенаправленно общались, не он. Чи не розчарувалися ви, тому що ви їхали з таким відчуттям місії повернути ще одного Павловича на Волинь? Я скажу одне. Я не розчарувався. Ми свою місію виконали. Виконали, і люди нам допомогли. І ми сьогодні приїхали з результатом. Який результат би не був? Результат чи позитивний, чи негативний, але це питання треба закривати. Тому що мами кожен день наносять, можна сказати, рани на серці. Цього не треба робити. Ми поїхали. Нас мало хто знав, що ми виїжджаємо в Афганістан. Практично, ну, хтось здав теж нас, через що там і група друга, ми зустрілися, вони сказали, що ми вже знали, що ви виїжджаєте, вони там хотіли раніше вспіти, щось там зробити. Ну, то таке ми до них тіла ніякого відношення не маємо. Я тільки скажу одне, мама переживає кожен день, мама турбується, тому що вона народила сина, і сина 30 років не бачить. Розуміння відношення до материнства, повага до матера – це діло святе, я це знаю на собі. І яка б правда не була гірка, ми не кажемо сьогодні, ми не об'являємо, що там це 5% даємо ДНК, хай буде 4 навіть ДНК. Але 95% ми з Андрієм Васильовичем даємо, що це не Ігор Білокуров. Ми можемо це впевненістю сказати. Які б нюанси не була, я розумію, це перше інтерв'ю, сьогодні ми чітко, але ми поїхали і нам люди довірили, і нам люди допомогли виконати місію, знати, якщо він, забираємо, рішаємо питання. Ми були готові до цього. Юрій Петрович сказав, привезіть мені нашого волинянина. І були готові зробити громадянство, зрештою, українське. Ми були б осталися на місяць, ми були б сиділи місяць часу в Кабулі, ми були б забрали в Кабул його, в нас були всі речі на все дело. Ми повирішали всі питання. Ну, на жаль, так сталося, що це не є той чоловік. І нам вести людину, яка сьогодні має громадянство Республіки Афганістан, перед тим командир казав, що він без паспорта, без нічого, там, без сім'ї,
не треба цього робити і не треба навіть піднімати це все питання. Тут треба якісь вирішити питання, не знаю як, щодо чого, але закрити цей процес і більше не турбувати пам'ять і не турбувати різати серце мати. Той, хто буде спекулювати навколо цього питання, тому що є вже і різна інформація. Він буде відповідати за свої дії. Він буде відповідати. Хтось, хто спекулює за свої, за те, що робить, він буде відповідати. Я не знаю, хто, воно мене не цікавить абсолютно, мене цікавить одне, що наша експедиція поїхала і вирішила дане питання, і я думаю, воно реальне, воно правильне, і воно так і є. Ну, зрештою, сьогодні в ефірі ексклюзивно говорили про ще одну сторінку цієї війни, яка нібито завершилася ще 89-го року, але яка мала свої відгуки 32 роки по тому, коли ми усі в наших ефірах і, знову ж таки, усіх ЗМІ говорили про те, що 32 роки тому нібито залишився в Афганістані Ігор Білокуров, і ось ці чоловіки намагалися його повернути. Власне, вони дають 5% на те, що тест ДНК покаже, можливо, це, ймовірно, він. Але, зрештою, серця цих людей підказують, що це не Ігор Білокуров. Будемо, власне, чекати вже на те, щоб звернутися до мами, і мама дійсно почує інформацію. Якщо не з нашого ефіру, то вона отримає це з ваших перших уст і не буде більше надіятися марно. Дякуємо вам щиро. Нагадаємо, що в нашому ефірі був Григорій Павлович, голова Волинської обласної спілки ветеранів Афганістану. Дякую, що завітали до нас ексклюзивно. Щиро вдячні. І пан Андрій Кадун, який приїхав до Києва, це голова експедиції, який, власне, і вперше повідомив про те, що відшукав Ігоря Білокурова. Тож, не залишайтеся із телеканалом «Аверс». Бережіть себе, будьте здоровими і на все добре. Стежте за нашими новинами. Не перемикайте.